Ради так поспілкуємося, як у прошлому році у режимі питання-відповідь по виводу маток. Затравку зробіть. Нема що робити. Нема що об'ясняти, тому що ну, практично ми всі матководи. Перевага якогось там метода виводу, там багато можна спорити і кожної свої технології, свої ОТО. Всі вони мають право на існування. Ну, я як вже ото так коротко. В основному ну, засідаю приблизно 800 матковість, засідаю 1300, ну, тепер 750-800. Маток вивожу на даний час в основному лише переносом личинок. Перевага джентера, нікота, ну кому подобається, нехай виводять. Ну, на якість маток, ну там хто хоче, нехай говорить, що хоче, на якість маток не впливає, на вік личинки, бо як ви оприділяєте вік по джентері, то так само можна, якщо є практичний досвід, так само можна оприділити ту личинку по вікові, можна взяти і 6-годинну, і 12-годинну. Що там хтось десь говорив, що джентері починають кормляти матку, тут деякий час кормлять як бджолину личинку. В джентері теж починають кормити так само, бо вони в джентері починають кормити бджолину личинку. Так що склад молочка, яке отримує личинка в пчолиній ячейці або отримує в джентері, одинакове. І воно відрізняється від того молочка, яке отримує личинка при тихій заміні матки або при ройових маточниках. В цьому році я зробив собі пера шпатіль. Я там в Ютубі є виставив, викладав я тот ролик. Тим шпатілем практично менша личинка, як яйце, я її прекрасно беру із світлого сота, який щільно, ну, на свіжо відбудовані вощені. Він у мене працює по принципу китайського. Відрізняється тим, що нема толкателя, котрий теж частково травмірує, буває, личинки. І із гиб самого шпателя, що я бачу у... Я бачу у ячейці, що я роблю. А при, ну, з китайським практично важко. Ну, там береться наугад. І мені треба при тому, щоб зняти личинку, я додаю каплю маточного молочка, розведеного з водою у ячейку. Після того, як я робив алюмінієвим шпателем і цим, що я перейшов в тону, практично прийом збільшився набагато краще. Тому що якщо алюмінієв я робив та періоди, коли йде прийом хороший, воно і алюмінію вроді не замічалося, але періоди, коли погано йде прийом, то цим видно, що набагато краще. Ну, свою технологію, я думаю, що вже всі чули, що знають, як я працюю, там стартер, безматочний стартер з відкритим розплодом і вихователька через аманівську решотку. Сутка у стартері і 4 сутки у виховательці. На 5-ту сутку після прививки забираю, збираю на зборну рамку і в сім'ю інкубатор. Ну, якщо там брати по руки по всіх, то значить 5-та сутка це практично
личинка плете кокон, вона не, не впливає на її, то нормально переноситься. І на п'яту сутку я роблю першу обраковку всіх маточників, які не запечатані. Тому що часть маточників може не прийняти стартер, личинки, часть не приймає стартер, але не викидує, ви передали через сутку у виховательку, а вихователька підхватила. Або часть маточників личинки прийняв стартер, а вихователька спомнила за них там на, через 2-3 сутки, бо їм багато видали, або там не хватало, ну, причин багато. Значить, я на п'яту сутку все вибраковую, йде все на маточне молочко. Ну і 11-та сутка весну, 10-та сутка вечором роздача в нуклеусах. По нуклеусах, ну, як обичні прості нуклеуси, засиляю 90% нуклеусів на відкритий розпліт. Ну, на розплідні рамки роздаю маточниками і зимую нуклеуси. Питання таке. Це скільки ти витримуєш, наприклад, от ти мак забрав? Замітив ти, що через 2 чи через 3 сутки, коли ти ставиш маточник, а не зразу, наприклад, через сутку, прийом і вихід маток є кращий. Наскільки? У нуклеуса? Так, от, наприклад, дивись, забираєш от сьогодні, ти забрав маток. Я поняв. Ти можеш дати, в принципі, завтра маточник. Але... значить, дивіться, я забираю, ну, практично йде, забираю сьогодні ранком, матки відбираю, після обіду під вечір роздаю маточники. Можу забрати, наприклад, тепер забрати матку, через годину, півтора, через півгодини дати маточники. Просто є маточник резервні, нема куди дівати його, або викидую, або там ізолірую клеточки, потім возися з депонками, а потім викидую, або просто давай, прийме, прийме, не прийме, ото. І буває так, що є різні причини, є ото, що одно не вистачає маточників, там і 3-4 дні, 5 днів, сім'я, ти відібрав матку, йдеш роздавати маточник. Я навіть не звертаю уваги на ті маточники, що там є вже і печатні. Головне, щоб той печатний, що є свищовий у нуклеусі, би не вийшов раніше, як твоя матка. Все, там на прийом воно... І дуже багато я так... впливає на вихід, воно впливає сам на вихід. Тобто, якщо ти, до прикладу, сьогодні роздаєш маточники і забирав, до прикладу, через сутку вихід маток в кінцевому результаті все рівно буде гірший. А чому? Буде гірший. А чому? А тому що вже є відкритий розплід. І коли вона вертається з парування, вони її сприймають як неплідну і вони її фактично б'ють на людку. А коли ти витримаєш 2-3 сутки, навіть 3 сутки, вихід буде ліпший. От колись хоч раз замітьте собі просто напросто. У мене 90% маток прилітає з обльота ще у нуклеусах, ну, практично і є ще відкритий розпліт, і нормальний вихід. Нормальний. Ну, набагато хуже приймають маток з обльота, якщо Вася щось знає. Базван, у тебе просто ця львівська ця подолянка. Подолянка. А там закарпатська карпатка. Ні, набагато хуже приймають з обльота, якщо немає відкритого розплоду. Ну, і багато разів я так попадав, що матка вже сіє. Сіє повним ходом, і ще часть свищових маточників пчоли не порозгризали. Вони не живі. Ні, вони живі. Ті, що мають вже виходити, вони розгризають. А ті резервні тримають до появи личинки. Розгризають їх на останній. От як личинка появилася, ну, що, молодий що? Не гризуть, молодий маточник не гризуть. Ну, ну давай, давайте так, питання, які... Кількість, значить, от ви заселили 800 маткоміст. Заселили 800, заселили 1500 маткоміст. Кількість вихователів? Значить, на цей, міняється, не міняється. По вихователю. У мене працює 6 стартерів, 24 вихователька і... 3-4-5, залежно скільки маточників інкубаторів. Ну, смисл в тому, що хоч 800, хоч 1500, все рівно та сама кількість. Та сама кількість, та сама кількість без різниці. Ну, тому я заселяв 750-800, що заселяв там 1270 по виходу маток одинаково.
Тому що якщо я заселив 1200, у мене там на середину червня 20-30% місць гуляє вже, що я заселив 800 маткомісць, і у мене до середини серпня, або там до початку серпня всі 100% працюють. І, я рахую, там два чоловіки ми з сином обслужити 1300 маткомісць. Ну, це якщо просто, може, ми сугубо займався тим, не було других біля хати роботи, то може і то дуже важко обслужити. 750-800 маткомісця, можна... Короче, на чоловіка 400 маткомісць на чоловіка, ви рахуєте оцим? Ну, мене на чоловіка, я на виховательках, на прививці, син на нуклеусах, якщо треба відбор ОПА пішли, то... То пішли роби. То нормально. Ну, 400 маткомісць на... Ну, диви, на чоловіка. На одного, може, і 400 багато. Якщо один буде сидіти і на виховательках, і буде сидіти на... Тому що, наприклад, зранку, от як це літо, жара. Зранку треба йти біля вихователя працювати, і треба йти біля нуклеусів. Днем ні з вихователями працювати, ні з нуклеусом. Ні з нуклеусом. А треба і там, і там. Такої норми... Норма, скільки там на чоловіка, і одному може і 500 мало, а другому і 50 накладно. Ну, кожен має свої... Нагрузка на виховательку, да. Нагрузка на виховательку, кількість личинок. Значить, я даю, ну, приблизно на старті, я даю приблизно, там є по 12, 14, 24 до 30 личинок, ну, да. На виховательку не більше 20. З весни там 10-12 до максимум 15 з весни. Я дав 6 стартерів. От, наприклад, там у мене по 30 личинок. Одна прийняла там 28, друга прийняла 12. Планку перекинув сюди-туди, ну, приблизно так вирівнюю, щоб не більше 20. Ну, якщо там буде 23-24 і нормальна вихователька, є бджола, є... Ото не будеш їх викидувати. Жалко. А? Жалко. Ну, та і жалко, і... А тоді, коротше, маточники викидують. Коли вибирають пчолою, то можна їдати і 24. А коли... По кількості рамок стартера. Там когось треба, щоб було там 8-9 рамок, 10 печатного, там можна починати. У мене стартер працює від 4, ну не рахуючи рамку кормушку, від 4 максимум 6 рамок з 5-10 квітня до кінця сезону. Більше я у стартерові рамок не тримаю. І їх там не потрібно. Їх там не потрібно. Ну, якщо там є 3-4 рамки битком забиті пчоли, є всі умови, є молода бджола. Що для них там 30 маточників, якщо там тисячу, навіть нехай буде 1000 відкритих личинок у них кормити, то для них нічого. Прийом буде краще, чи вжайтіше тим прийом? Ну, прийом не завжди залежить від того, що там є, скільки розплод, або навіть якщо є свищові маточники, прийом може бути 100%, а може не бути навіть відкритого розплоду. І прийом нікудишний. Там є свої, є багато тих факторів і настрій тої сім'ї. Ну, і так само сім'я-вихователька. 5 рамок, де матка, і 5 рамок, 10 рамок, це через перегородку працює. І... Ну, якщо я коли беру молочко, якщо там у мене йде 20-22, максимум 25 маточників на 10 грам молочка, значить я рахую, що там... В руїння не заходять виховати? В руїння. Таке поняття як руїння, за роки практично, може там десь одна-дві зроїлася. Буває, що десь свищовий маточник, якщо пропустити... Бувають випадки, там перекинув, вони потягнуть від свищової маточники, на свищову і рі вийде, або може і плотна політіти. Ну, то дуже рідко, тому що
все рівно кожні 8 днів пересипається, міняється містами рамки, що ті моточники зриваються і... Ну, це ліжак подільний, так? Так, так, ліжак. Ну, я десь так питаю, який краще, або як там посоветую, як у корпусних. Все рівно я рахую, що для виводу маток, для вихователів, найкращий варіант – то є ліжак. Там хтось рекомендує в другий корпус, там в перегородку, на то, ну, тримати маточник, де нема відкритого розплоду. Нема там тої температури, нема там тих умов. Там медовий корпус збирають, поки там наверху тепло. Ну, хто-небудь там візьміть, поставте термометр, провірте температуру, яка температура між. І він покаже, печатний розплід тримає. Так, да, печатний розплід тримає і дає температуру. Но сам печатний розплід, він має температуру. Но між рамками з печатним розплодом, якщо ви поставили рамку з маточниками на той відстані, вже 35 не буде. Там буде 32, 33. Воно казало би, сьогодні небагато. Я так навожу на цеплятах приклад. Проблем немає, якщо квочка сиділа нормально, на 19-й день, 20-й, 21-й максимум вийшли цеплята здорові. Якщо сиділа погано, вони вийшли на 22-й, на 23-й. І все, їх живі. Але їх ні докормити, ні до... Ну, так само і матка. Так? Проблем нема, вона вийде там не на 16-й, вийде на 17-й, на 18-й. Все рівно вона вийде, але... Трубочок і все решти, вони тридіші. Ну, не міряємо, що там є, які трубочки, ото скільки там що є, але ми бачили самі візуально, що не всі матки виходять хороші. При тому, що в одних і тих самих умовах ми виводимо, десь підставить тот маточник у слабший нуклеус, або там слабша сім'я, або він десь там з боку його менше покормили. Личинку одинаково передаємо, чашечки одні ставимо, а маточники різні по, і в одній сім'ї виховують різні по розміру. Там багато є нюансів. Як інкубатор організовувати? Інкубатор – безматочна сім'я, у якій постійно відкритий розплід. Постійно додаю рамки із засівом, ну там, часть личинок, постійно. Тянуть маточники, ви їх потім переглядаєте? Ну, дивіться, теж я переглядаю, я зверху на свіжу рамку пишу дату, коли даю. Значить, я знаю на протязі крайній рік, коли мені ту рамку треба повністю вже струсити бджолу і провірити, бо не було случайно малого кривого. От, тепер дивіться. Тепер, да, спіпока. Тепер дивіться, виходить, що ви даєте... Я подумав про вихователя. А що? Ні. По вихователці там кидається із одного. Я на тому подумав. Я подумав, кількість маточників ви дали, а власне не що ж маточники виховують на цій рамці. Ну це ж старт. Тепер ви казали по руїні. От постійно даємо ми, наприклад, у той же стартінг підсилюємо рамки, даємо і частково відкритий розплід. Але ми кожен день забираємо прививочну рамку, там грам 100 пчолин. Ми його ослабляємо. Та ж сама вихователька, якщо ми бачимо, що вона переростає, нема проблеми із тої виховательки видірнути рамку або в той же стартер. Бо вони мені ці виховательки підпитують постійно стартера або інкубатор. І вони постійно рамки. Ну, то вже там, поки на який день ти забираєш від неї рамку. Та від одної можу забрати на протязі там двох неділь три рамки, а від другої на протязі місяця і одну не видірнути. Візуально, ти потра як. Ну, а виходить, у вас так, ви нуклеуси і воспитує одна рамка? Ні, я маю в виду стартер, вихователька, інкубатор. Рамка одинакова. Планка. І я між... Нуклі друга. Ні, нуклеус у мене там... Миколаївич, а яке ваше відношення до механічного інкубатора? Так, електронного. Ну, давайте так, якщо б було... Ну, відношення.
Якщо взяти, ну, так же само, квочку і інкубатор, зрівняти, значить, якщо тут інкубатор, механізація вся досконала на фабриках, виводиться ідеальні цеплята. Якщо то кустарний інкубатор, що ми вдома тримаємо і там доливаємо води, так само, якщо би то інкубатор гарантував той мікроклімат, який тим маточникам треба, якщо там 100% механізація, що я не сплю, чекаю, коли виключать світло, значить проблем нема. Якщо там є 100% гарантія, тому що як само може у вас случайно вийти маток, матка лечить у сім'ї інкубатори і з'їсти всі маточники, так само тут може відключитися світло або дати збої електроніка. Ні, а тут так само може вийти матка і погрести час маточників. Свобода. Ну, що, ну, особисто для мене проще виділити з моєї пасіки там 5-6 сімей для інкубаторів, розкидувати частями маточник, там 100 маточників, там 100, там і... Менше роботи з таким електронним. Ну, а чому менше? Тільки економиться час. Ну, економиться час, поки ви обмитете ті маточники від бджіл, бо з бджолами не занесете, я взяв із одного ряду переставив туди. Я не бачу там якихось... А ще розплідає? Ну, тепер давайте, у вас у інкубаторі матки різного віка. Ви кожен день туди заходите, часть маточнику треба вам забрати до зрілих, часть туди занести, другі там стоять, що таке? Перепад температури, а ви відкрили температуру, що таке перепад там 2-3 градуси для маточника на там 6, 7, 8 день. А улік ви не відкриваєте, да? А? Улік не відкриваєте. Бо я ці маточники де поклав, на 5-ту сутку я прийшов 11-ту їх забрати. На 11-ту сутку. Значить вони там... Кожен улік часу займе забрати їх. Я, Дмитрий, ні, я не противник механічного інкубатора, але я ним не пользуюся. Мені подобається у сім'ї. Натуральне, все натуральне. Мікроклімат, запах, навіть ті, то біополе, чорка, що дитина має спати біля матері. Не в кроваті, а біля матері, бо то біополе навіть позитивно впливає. Так що не думаю, що краще може бути механічно, як природні. Василь, ще одне питання. А для чого просто ставити в інкубатор, до прикладу, якщо можна в тій самій сім'ї їх зберігати до самого майже виходу? Питання. Ну дивися, до самого виходу ти у сім'ї не будеш тримати з матком через перегородку, тому що на 9-10 сутку вони розгризуть. Перші половині сезону, поки розвиваються бджоли сім'ї, вони теплі. До прикладу, я цілий сезон так працюю, і в мене нічого не розв'язало. Хочу я бачити, ви нам... Не розв'язуєш. Ні, ти може опускаєш на решетку за груш. Ні, галичанка. А, галичанка. Так. А в мене... Помісні, так що моїх такий варіант не проходить. Рамка відкритого, рамка з маличкою, рамка відкритого, рамка з маличкою. Ні, Леся Зарич, я раніше тримав велика сім'я. Значить, я брав так, ставлю у вулик посередині вулика. І з одної сторони поставив, наприклад, сьогодні дві рамки, бо в мене виходять по дві рамки з маточниками. Завтра з другої сім'ї, тому що якщо я сім'ї буду забирати, аби ті вулики не відкривати. Ну, а були, що виходило маленьке, і з два дні маточники, що в тебе у тому, вони зразу взяли і з'їли все. Я вже в цьому році перегородка, як є в тих сімейках, що одна сімейка невелика, маточники за один день. Якщо щось і вийшло, ти лише теряєш маточники одного дня. І там як? Відкритий рамка. А вже в кінці там не впечатане. Ну, пусті, він не обов'язково, коли я дав рамку із засівом, значить, на протязі 8 днів у мене там є відкритий розпліт. Наприклад, я сьогодні ставлю дві рамочки з маточниками, я посередину поставив рамку з засявами, по бокам дві рамки з печатним, проблем нема, там вони ще будуть у мене 6 днів,
Далі ти представляєш. А бджоли скільки? Скільки бджоли? Ну, бджоли. Бджоли так має бути, щоб була бджола. На тиснути, так? Да. Так що, якщо там, ну, там... Потім виставиш другу, то в тебе це вже, виходить, розбігається, ти вставляєш опять... Знаєш, якщо ти витягаєш, якщо ти там зробив тот карман, тот карман ти зробив, куди будеш, ну, бо не будеш ти ходити карман робити з маточниками. Ти зробив карман, підготовив, ідеш маточник. Так що треба там рамку, бо якщо там буде 5 бджіл на... Чому у цьому році було багато проблем, там не повиходили, позамерзали маточники, і потім причина чому. Тому що там має бути бджоли від низу до верха, бо то десь і берці, там, що він... То сезон такий. Він тримає у другому корпусі, бо там тепліше. У мене не було, що там нижня планка біля пола, що йде шоста планка на той приговорній рамці, щоб пристили маточник і не вийшли. Кажуть люди, що такі це залежить від кількості бджол. Але не ізолюєте, так? Я взагалі не розумію, для чого ізолювати. Щоб не плотку отримати. Ні, ну не плотку, то вже друга розмова. У мене є для того там кліточок 600. Там є час тітова, час самородних. Якщо треба, мені не плотка не потрібна. Тому що я працюю в основному маточниками. Ну, для них плотки ізолюєш. Ну, тут у нас ізолюють, і потім із тим же шприцом там різні ті ковпачки роздають і в нуклеус. Я то не розумію. Смисло, що, от якщо ви підсаджуєте в сім'ю, котра не готова прийняти маточник. Ну і що, якщо він. Та вийде та неплідна матка, вони її і так, якщо не хочуть прийняти, вони її вб'ють. І як може сім'я, де нема матки, не прийняти маточник? А подолянка не вбиває. Ні, моя помісна теж не вбиває. А, і галичанка теж. Є питання, якщо ізолювати маточники, наприклад, є різниця між тим, що ізолювати зразу після запечатування або перед виходом? Я думаю, що є, тому що все одно не буде та температура біля того маточника в ізоляторі. Як біля маточника, котрий обсиділа бджола. І навіщо на п'яту сутку ізолювати? А у бакфа скорше виходить, тут швидше. Що, швидше виходить? Задумайте, швидше на сутку бакфас там хто виходить. Ну це тільки в конкретних матководах, це не у всіх. Ви відбираєте матки, ну, наприклад, на який день після засіву? До печатного розплоду чи тільки засіяв? Я відбираю, ну, в основному, після засіву. Засіяв, що мені чекати? Тобто вже є печатний розплід, тоді відбираєте? Ні, у мене печатний розплід є, я засіляю на печатний. Матка почала сіяти, що їй там робити три дні, якщо вона за сутку засіяла, що було свободне місце. Для чого її там тримати? Щоб злетіло. Вона каже, я не знаю, чого злітають матки? Ну я тримаю матки, наприклад, ці, що в мене зимують. Вони в кінці сезону по місяцю і навіть можуть там сидіти, поки посоєдиняють, і ще є резервні матки, запасні. Прекрасно на двох рамочках сидить, там по три яйця в день відкладує і не злітає, якщо є їсти. Да, якщо немає їсти, або десь сонце напікає, вони злітають. Там решотки ставлять на. Та я би, якщо на свої почав ставити ковпачки там різні, та решотки на літки там зняв, там поставив, а там треба, бо не облетілося. Це ще треба двох-трьох робочих на пасіку, щоб тим все займати. Ну якщо там із 800 маткомісць, ну там штук 5 за літо злетіло, а може і 10, що вони побачили, ну і велику проблему з того робити. Я не можу, чоловіка 100 сімей злетіло, 10 роїв пішло, ну і що пішло, значить. Сусідам теж комусь треба. Не треба робити проблему. Злетіло, значить, нехай шукають краще. Розглядати як позитив. Так, не треба. А не вернулася з обльота. Ну що ви, тоді от не вернулося у вас 50% з обльота. Що ви робите? Тільки подобав. Працюйте далі. Подумаєш, там 5% нуклеусів злетіло. Нормально. У людей. По 50% пасік осінню злітає, переживають, або там 70 із зими не виходить і живуть. І ми живемо. Можна питання? Це тобто матки, які погано облетілися, чи є таке, скажіть? Матки, які погано облетілися? Відсоток трутового. Ви відбиваєте яйце, а буває, що не знаю, скажу. Ну дивіться, в мене як
Як можеш оприділити, як матка облетілася якісно або ні? По закритому розплоду. А що по закритому? Вона вкопила одного трутня, дала вам п'ятачок там 10 сантиметрів хорошого печатного розплода. Ви продали, а у чоловіка засіяла трутно. Або через місяць почала сіяти труту. Ніколи. Ну можна, можна там Артем показував, як її можна скрити, подивитися, скільки там діє. Правильно. Якщо цікаво, скрибується. Мені хороших якісних мат. От як можеш хорошу візуально відібрати хорошу якісну мат? Я не знаю, я, наприклад, ну, не спеціаліст, я по тому, я собі не можу відібрати хорошу. Щоб візуально я відділ, оце. Так, візуально по екстер'єру вона хороша. А яка вона буде? То важко сказати. Так як жінка, женишся. Окей, який у тебе? Так, ти береш нормальний. А жінки нема. Який у тебе процент обльоту? Я навіть ніколи просто для того, аби вирахувати процент обльоту, треба конкретно мати процент, що ти роздав маточників, точно підрахувати вихід мато. І потім підрахувати процент обльоту. І це треба ціле літо ходити по пасіці з калькулятором. Ну я розумію, що вирахувати там вихід маток на маткомісце. Проблем нема, бо там заселив 100 маткомісць, взяв там 400 маток, порахував. А процент я вам сьогодні роздав маточник, облетілося 70%. Завтра дав, там облетілося 20%. Партії різні. Різні партії, десь на день пізніше заселив, там попали під грузу, попали під якісь атмосферне давлення, яке щось там поміняли. Настроєння там трутні загуляли, і туди пішли. Вітер помінявся. В цьому році я взяв більше 5 на матковість. Ну тими роками там брав по 3-3,5 там, ну, під 4. Ти навлатикався? А? Ти навлатикався? Ні, то просто мені повезло, що вони всі вивели і попит збільшився. Що ні. Липень-серпень постійно було слабий збут на матку, ну то не лише, у мене то в усіх був постійно, ну сезон такий, що липень ще, серпень краще як липень. Ну а в цьому році практично що травень попит, що липень, він не мінявся цілий сезон. По реалізації маток, ну трохи ми поміняли орієнтацію на Європу. В Росію теж йшло, але не за те, що вони не брали, попит був у Росії в цьому році теж дуже сильний. Легше стало відправляти Румунія, Молдавія, як Росія. На Москву туди відправка буде в цьому році, ну, постійним клієнтам практично Ростов. Краснодар цей напрямок, жодної відправки, хоча хлопці назвонювали, брали. Молдавія непогано. І що головне, останні тут 2-3 роки дуже у них попитом користується Карпатка, котра дуже не користується попитом в Україні, але молдавани. Чому вона користується? І не що там, не видно, то що там бере пасічник, котрого 10 сімей. Ну, важко судити по його, по ньому, хто яким попитом користується. У мене в цьому році брав пасічник, у якого він син і зять, у них 500 сімей. Ну, в мене вони взяли більше 700. Вони і так брали, але я думаю, що більше 1000 вони взяли в цьому році з Закарпаття, це один пасічник. Тому що в прошлому році Хома, ну не знаю, наскільки точна інформація, це так, з його слів, біля 6000 вроді на мову. Ну, я не... Ну, давайте так, факт тот, що він відправляє на Молдавію і немалі партії,
є, тому що в цьому році мій син відправляв з Чернівців, він там вчиться, відправляв на Кишинів, і в тому автобусі, де він відправляв, коробка, ну, для курящих не буду казати яка, практично повна була клеточок. Так що партії йдуть, це, що відправляє Іван Михайлович, він відправляє. Не знаю, які партії, але відправляє. І що він відправляє? А? І що він відправляє? Відправляє Василь? Є мат. Ну, давайте так, Іван Михайлович, не будемо ми, в кого які матки, я розумію, куди ви гнете свою лінію. Я спілкуюся з росіянами і з другими хлопцями, де відправляє Хома і... Ну, є як негативні, так і позитивні відгуки за його маток, так і як за любого матководу. Ні одного матковода не є, котрий має самі позитивні, ну, якщо не замовні відгуки. Якщо нормальні відгуки від пасічників, у кого купляють маток, значить відгук є... Є різні. Ну, і чому Молдавія, знову вертаюся, тому що вони теж перейшли частково, були на Карніку. У них багато акацій. І щось, ну не знаю, як воно готово, я не працював, значить у них намного краще Карпатка спрацьовує на акації. Може силу має. Як Карніка. Зато вони... Карніка у них дуже добре дає в кінці на... Ну як, вона дає акації, тут нема що не дає, але краще у них... Або їм така попала карніка, або така карпатка, то це таке теж питання, бо воно... Ні, тут розговор не є, але, знаєте, тут без різниці, що беруть. Добре, що беруть і що просять. Ну, а то, що... То, що вони просять там карпатку, українську, я, наприклад, ніколи українську слепу навіть в очі не бачив, яка вона є. Але я її хвалю, всім хвалю, що хороша. І я за українську слепу і руками, хоча б за те, що воно живуче і воно наше. І воно наше. І я багатьох пасічників наставляю на путь істини, бо вони працювали з нашим. Так. Я не кажу, що треба відмовитися там від Бакфаста, від Італійка, від Карни. Проблем нема, нехай люди пробують з усіх. Нехай пробують. Але наше є наше. До палаточки ближче дошалися. Ні, ну ми просто... Так, називається. Ні, ми. І я, як то, Європа наших маток бере тисячу. Бере. Да, вони, може вони не беруть там суперплемінний матеріал, але вони беруть, купляють наш генетичний фон, якого в них нема. Якщо там хтось каже, що там лучкове, погана пасіка, там по продуктивності, може воно є щось по продуктивності, але хлопці зберегли генетичний фон, якого у нас практично, я думаю, що в Україні більше нема, де так зберегли. Але, Василь, якщо б ще не підливали от той генетичний фон? Вони не підливають. Ні. Ну так, давай не будемо... То, що там щось вискакує по промірам, ну то таке, Фермеш, то таке питання. 2,4 стало 2,78. Ну, Іван Михайлович, я не буду, тримайте, я не селекціонер. Я просто матковод, я не буду в ті тонкості влізати в проміри, я не хочу... Працює Бакфаст без промірів, працює мед носить, але я не хочу ті проміри одізати, мені головне, щоб пчола... Так вам Бакфаст треба чи що? Ні, мені треба нормальну карпатську бджолу. Карпатську бджолу. Это к Богдану. У нас не кодіруєшся, яка там? Галичанка. У нас... Наша хуторянка. То Кузьмичанка у вас. Добре, давайте не буду затримувати час. Якщо є ще якісь конкретні питання по нуклеусах, по батках. Сімівля в нуклеусах, ви практикуєте таке?
Значить, я зимую у нуклеуса. Ну, дивіться, значить, хто яку мету собі ставить? Просто зимувати. Збереження матки. Просто збереження маток для того, аби зберегти матку, зимувати у нуклеусі, я би навіть з тим не грався. Викиньте ту матку осінню і спіть спокійно зиму. Золоте слово. Яка шкура виділки не стоїть. Треба вам зберегти матку, робіть відводок, зберігайте у відводкові. Я зимую маток, я зимую. От я вже казав, хлопці, якщо, наприклад, мені дають 100 гривень осінню за матку, а весною 400 за ту перезимовану, я її продам осінню за 100. Я зимую для того, що я весною маю розплітні рамки для засилення, тому що якщо я заселяю на трясину бджолу, у мене може бути там 60, 70, 80% залишається, там 20-30% бджоли злітає. Якщо не злетіли зразу після заселення, матка не вернулася з обльота, бджола розлетілася, ви не можете там сидіти кожен день чекати на пасіки. О, не прилетіла, ставлю другу. Я знаю, якщо я заселив 800 маткомісць на розпліт, значить я знаю, якщо перша матка не вернулася з обльота, я прийшов через 10 днів, там є розпліт, я зацепив другий маточник, сім'я тримається. Друге, ви заселили на трясину пчолу, через 10 днів матка почала сіяти, через 21 день починає виходити пчола, місяць проходить, поки почне виходити пчола, у вас вже там нема... Даже може бути так, що матка засіяла, розпліт запечатали, а розпліт пристив, бо не було кому обогріти той розпліт. Я коли дав рамку розплоду, навіть якщо я дав рамку засіву з п'ятачком личинкою підсипав бджоли, я вже, у мене проблем нема того, що мені треба нуклеус весну, ну, до підсили. У мене може бути то проблема, що там я рамку перекинув із слабшою, взяв там, поміняв містами, аби десь щось вирівняти. Все. Я заселив 800, значить 800 у мене практично працює цілий сезон. І набагато менше треба бджоли для заселення, тому що коли там рамка починає виходити бджола, і рамка обсиджена на молодого бджолу, значить чисто з-за того, що... Ну, і матка почала сіяти, я можу забирати, продавати матку. А якщо ви заселили на... Треба тримати ще 10. Треба тримати, не 10, то хоча б 6-7 днів, поки личинка появиться, або не появиться личинка, заберете... Злити. Засохне яйце. Все. І чисто за цих... Тому що перезимувати... Ну їх треба, по крайній мірі, два рази за зиму передивитися. Тому що частково зібралося вверху, частково корма закінчується, треба підкинути десь. Але якщо ви серйозно бажаєте там, ну, перезимувати там 20-30 куклеусів для того, щоб було для того, є. Ну, я зимував там 140-150, тепер я об'єднив вже по дві сім'ї, і одна матка йде на цілий нуклеус, на два корпуса, що там буде штук 70 маток, тому що слабенькі нуклеуси слабо весною стартують. Його там розігнати, наприклад, якщо він там перезимував, залишилося весною три рамочки, його розігнати до 10 рамок практично неможливо. Але якщо він перезимував на 5-6 рамочок залишило, його до там, 15 квітня, 20 на 20 проблем нема. Так як сім'я, вийшла у вас із зими на 7 рам. Дивіться, вона пішла і пішла, там відводок вийшов на 3 рамках, ти його до кінця цвітіння акації тягнеш, підсилюєш, мучиш, і дивіться, на подсолнух треба розтрясати, бо нема що. Ну, так що... В сильних сім'ях все спасіння. В сильних ні, в середніх. Тому що сильних сімей дуже багато зимово пропадає. Чому? Ну, я не знаю, як у вас. От, наприклад, у нас дуже проблема з сильними сім'ями і часто. Тому що сильна сім'я може скоро стартанути.
Погнала розпліт, і якщо ти не проконтролював запас корму і дивишся весну, ти приходиш, коли середня починає стартувати, а та дивишся там по 2-3 рамки печатного розплода і все на полу посипалося з боку. У мене сильні сіні з двох корпусів зимують, верхній корпус повністю. Ні, ну для вас сильні сіні, може два корпуса, для нас сильні сіні 7-8 рамок Дадана, то вже сильні. Для нас нормальні сіні, які прекрасно у нас зимують, то 5, максимум 6 рамок. Дадан? Так. 4 рамки, якщо нормальні, 4 рамки, нормальні 4, не що там, каже, у мене 10, у мене зиму йде 10 рамок, і ти приходиш до нього, на початку травня в нього на 12 рамках по п'ятачку з переді пішли біля передньої стінки, погнали 5 сантиметрів. Зато 20 грамів. От переднього луска погнали розпліт. Я рахую, що там, якщо у вас іде 4 рамки в зиму, значить весну має, ви маєте весну, бо кає весну, кає скорочую, бо холодає. Мене проблема, я весну йду, коли після облюту йду, підкидую поранці і суші. Коли йдуть ті, у кого зимують сильні сім'ї скорочувати, я йду та після обліку кидаю по рамці суші, аби мали куди викинути із середини мед, аби матка мала де сія. Ні, ну, кожного різне поняття. От якщо б ми могли зважити пчолу, от я би сказав, що в мене там зимує 1,5 кілограма, 2 нормально, на 5 рамках. А от, наприклад, у другого там на 10 пів кілограма. Ну, приділіть би, у кого сильніша сім'я. Важко. Та не важко, нормально, зрозуміло. Ні, ну от. Ну, а вони такі і є у вас на сімі рамках, а це ви зажимаєте, по-моєму, зажимаєте. Ні, я зажимаю. Ну, дивіться, я, наприклад, і їх не дуже розганяю. Чому? Я весну продаю, заселяю нуклеуси, знімаю пчолу. Для нуклеусу. Час. Продаю пакет. Знов забрав пчолу. Ну, залишилося там декілька рамок. Для чого їх розганяти? Якщо там вже у середині червня в нас треба, ну, початок липня треба починати кормити. Знаєш, що мені там, ну, вони там наростуть на 10 рамочок, на 12. Ні, ну підтримуючи себе, треба у зиму підганяти. Ну вони сидять там на 10 рамках, ну я їх там осінню збив на 6. Хоча, наприклад, з запорозькими хлопцями я ся спілкую нормально, які в них там йдуть на 5-6 корпусів 230 на медозборі. Вони їх залишають на 5-6 рамок 230 зимувати. І нормально зимують. Ні, ну ви не рахуйте, знаєте, ви не рахуйте українську степу. Українська степова, якщо на 5 рамках, то у вас відводок він серед зими зачах. Ні, зимують. Ні, ну я для прикладу, але якщо ваша вийде на 4 рамках, та їй треба до червня місяця, ну а Карпатка, якщо вийшла там 3 рамки, ну то слабі, якщо 4 рамки нормально є пчоли, вона на 25 квітня має 12 рамок забити. Ні, то кожна... Закругляйте. А нуклеусна рамка яка? Нуклеусна. Нуклеус у мене там зимують, а я сижу, у мене ось такий нуклеус. Як воно там? В чистоті рамочка по вощині 16 на 18-19 сантиметрів. Узко-висока, так. Я чесно, дивіться, я коли робив ті нуклеуси, навіть рулетку, якщо може і брав, то, але... Сантиметр туди, сантиметр туди. Яка різниця, вони всі одинакові, всі стандартні. І в нього крило. Вона десь приблизно по чистоті, а так вона йде 18 на 20, якщо обміряти по нарах. А в чистоті 16 на 18, 19 чистого сорту. І ви так зверху надставляєте, так? Ну, зимують вони в 2 корпуса. Ну, якщо люди зимують на 145 і пчолам вистачає, і у мене є висота 18. Чому їм не хватить?
наприклад, моїх тих, що буде 10 рамочок або 8 висіти в тому верхньому корпусі, якщо вони будуть повномедові, до верха 18 см, якщо вони нормально сіли знизу, їм нормально хватає до... Ну, зимою в приміщенні. Не отаплюємо приміщення. Зимував і на вулиці, але на вулиці більше відходить бджоли. Пожалуйста. Все.